Зупинити кровотечу, реанімувати серце вручну і загалом як надати першу долікарську медичну допомогу, розповіли викладачі БДМО учням Берегометської школи. У Чернівцях при Буковинському державному медичному університеті курси першої медичної допомоги вже є, тому викладачі цього навчального закладу вирішили проводити виїзні навчання у районах області. Оскільки зараз літо і дуже багато, на жаль, випадків є, коли люди відпочивають на природі, забуваючи про правила безпеки, також неоднозначні бувають випадки в школі, на подвір'ї, коли діти, забувши про правила безпеки. Медики розповіли дітям, як визначити стан свідомості потерпілого та розпізнати ознаки клінічної смерті. Якщо ви відкриєте око, так, очі, одне-два, як вам там уже вдасться в стресі зробити, то ви відкриєте, побачите, що зіниця різко звузилася, зреагувала на світло. Прекрасно, є реакція зіниць на світло, людина жива. Навчили школярів і проводити реанімацію. Дізнатись, як робити масаж серця людині, учні могли, потренувавшись на спеціальному манекені. Руками своїми рівно, так, давай, дивимося ми на лампочки. Руки поставив правильно, молодець. Тепер пробуйте качати. Та біла лампочка не світиться. Отак, бачите? І якщо хлопцям це ще вдавалося, то дівчатам довелось добряче попрацювати. Насправді це дуже важко, тому що потрібно ставити руки ось так і пальці чуть підняти. Натиснути дуже треба на 6 сантиметрів. Загалом заняття не пройшли дарма, і тепер, побачивши на вулиці непритомну людину, учні Берегометської школи точно знатимуть, як допомогти їй до прибуття швидкої.